всім, покажу вам супер стильну та практичну зимову куртку для хлопчика від бренду Lacy by Reima. Подивіться, наскільки вона класна, стильна, яскрава. І, до речі, після прання вона зберігає свій початковий колір та форму. Це дуже практично. Вона виготовлена з матеріалу, який у вологості, який вітру не продувний, і також супер легко чиститься від забруднень. Просто витираєте мокрою серветкою. Ззаді курточка трішечки подовжена для кращого захисту спинки. Маємо ось такі прорізні кишеньки на замочок спереду, світловідбиваючі елементи і також ще одну кишеньку на ручці. На ручках маємо ось такі манжетики з липучками. Можна регулювати. І сама куртка зручно розчіпається на замок, захистом шиї від тріщин. Всередині зверху до пояса йде мікрофлісова підкладочка, а далі йде гладка поліестерова підкладочка. Ми маємо наповнювач такий спеціальний, термонаповнювач, який зберігатиме тепло і витримує до мінус 20 градусів морозу. Ось такий класний капюшончик, він іде з гумками для кращого захисту від холоду та вітру, і його легко можна відщипнути з допомогою кнопочок буквально одним рухом. Супер стильно та супер практично. Курточка просто must have для зимових прогулянок. Її можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua і перед покупкою обов'язково загляньте в таблицю реальних замірів, щоб вдало обрати розмір. А ми тим часом вам бажаємо вдалого шопінгу у I Love Mommy!